У Чернівцях розпочнуть капітальний ремонт вулиці Рівненської. Тендер на ремонт вулиці відбувся ще минулого року. Його виграла компанія «Євродор». Загальна сума тендеру склала 45 мільйонів гривень. Як розповідає керівник департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради Григорій Прохоренко, роботи з ремонту вулиці не проводились через відсутність коштів. Тепер вони є. Відповідно, зараз ми знайшли певну суму для того, щоб розпочати капітальний ремонт цієї вулиці. На сьогодні ліміт фінансування складає 5 мільйонів гривень. Відповідно, ми маємо ще до кінця року знайти додаткове фінансування для того, щоб її закінчити повністю. Згідно умов договору, термін виконання цих робіт складає до 1.08. Ну, я думаю, що очевидно, що ми до 1.08 навряд чи підрядник зможе їх виконати, тому ми будемо, скоріш всього, термін продовжувати. Він має нам дати зворотню інформацію про реальні строки виконання цих робіт. Поки що відбуваються підготовчі роботи. Підрядник має встановити схему об'їзду, має погодити із поліцією, має зрозуміти взагалі порядок дій на цій території і почати роботи. Зараз ми знаходимося на етапі отримання дозволу. Дозвіл, думаю, що ми отримаємо досить таки швидко на початок капітальних будівельних робіт. Це лише питання часу. Термін отримання дозволу 10 днів, як мінімум. Тобто потрібен час для того, щоб отримати. Ну, якщо 7 червня ми анонсували, дозвіл ми документи подали вчора, ну, врахуйте, десь 17 червня десь виходить, да? Ну, плюс-мінус, да? Також, як зазначив Григорій Прохоренко, в ході капітального ремонту на вулиці Рівненській планують облаштувати освітлення, пішохідні доріжки та замінити каналізаційні і водопровідні мережі. Петро Гайдащук, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.